Червень, стоїть спека, і у багатьох буває не стає води. Якщо приблизити, ось насос, і рівень води доходить до рівню забору насосу. Як же не спалити насос у такий спекотний період? Ця ситуація виходить із-за того, що вода в криниці вже закінчилась, качається повітря насосом, але тиск в системі не впав до нуля і вода в системі є. Але це дуже небезпечно, бо повітря качається, води не поступає і насос буде робити, поки вода не поступить в криницю. Але вода може довго не поступати і насос може згоріти. Тому краще вимкнути насос, те, що ми і робимо. І будемо чекати, поки вода прибуде в криниці. Ну, а це вже буде зранку, і нам вода на ніч не потрібна, тому систему на ніч відключаємо. До речі, бойлер теж можна вимкнути, тому що він не потрібен, і температура вже набрана. Тому хай відпочиває теж. А зранку ми набираємо води, наприклад. Тиск потрошку зменшується. Вода відкрита. Вода йде. Тиск зменшується до нуля. Поступово. Тиск зменшився, насос включився, працює. Тиск починає збільшуватись, бо насос працює, вода в криниці є. І все добре. Закрили кран. Зараз система починає наповнюватись тиском. Доходить до потрібного тиску. Все, реле спрацювало. Система в нормі. Вода є. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!